Шматочок Європи у Івано-Франківську. Мешканці БАМу отримали в подарунок унікальний сквер. Територію позаду медичного коледжу на вулиці Мазепи облагородив і передав громаді місцевий забудівник. Колись тут були гори сміття та хащі. Нині на площі майже з гектар розташований унікальний сквер. Декоративні паркани, різноманітні сортові кущі та квіти та ще чимало цікавих задумів. Усе за власний кошт втілив у життя директор будівельної компанії «Вамбуд». Каже, багато речей власного виробництва, які використовуються у місті вперше. Тут енергоефективні, енергозберігаючі освітлення. В сквері знаходиться в сквері та прилеглій території знаходиться біля 40 ліхтарів, які в загальній своїй загальною потужністю складають 1,5 кВт, тобто побутовий чайник. От. Є тут велопарковки, і є тут дизайнерського вирішення і лавки. Роботи з облаштування скверу розпочали навесні. Аби навести лад, завезли більше 150 машин ґрунту, 20 декоративного каменю. Тепер це чудове місце відпочинку у спальному районі міста. Директор будівельної компанії «Вамбуд» зізнається, вирішив зламати стереотипи і показати, як на ділі можна відновлювати зелені зони у місті. Такими речами наше підприємство, ми якраз і хочемо показати, що ми можемо і зробити, і принести користь для міста Івано-Франківська, не тільки хаотичної забудови, як багато хто говорить, і руйнування оцих зелених зон. Сквер передадуть на отримання містові. Мер вже знає, хто підтримуватиме тут порядок. Те, що зараз вони зробили, це кусочок Європи в центрі цього мікрорайону. Ми домовилися, що після завершення всіх робіт відповідно буде прийнято рішення про передачу на баланс для того, щоб утримувати цей прекрасний сквер зеленому господарству. Це далеко не останній унікальний задум франківського забудівника. Наразі готуються необхідні документи щодо реконструкції та модернізації скверу на Грюнвальдській. Чим дивуватиме містян директор будівельної компанії «Вамбуд», поки тримає в таємниці. Лише каже, тут будуть враховані інтереси та особливості місця розташування скверу.